Василю, скажи нам, будь ласка, які думки в тебе виникли, коли ти чув дзвоник з уроку? Скажи, будь ласка, а що ти думаєш про свою однокласницю? Это студент, комсомол, спортсмен, а конечно, она просто красавица. Это... Олександра, як ти виправдовувався, коли приходив без домашньої роботи на уроки? А як ти чекав дзвоник, щоб іти до їдальні? Зараз я буду кушати. На тебе, і мені цікаво, що в тебе відбувається зараз в голові? Я хаву знімаю. А відкрий нам, будь ласка, секрет. Як ти готувався до ЗНО? Поцелуй мене! А що ти думав, коли списував контрольну чи практичну і тебе застукали? Дуже добре, що тобі все одно. А скажи мені, будь ласка, що ти будеш робити зі своїм атестатом, коли ти його отримаєш? Тільки чесно. Добре. Максиме, чи не міг би ти сказати нам перед виходом, як вас заспокоював ваш класний керівник? О, дуже добре. А скажи, будь ласка, нам, що тобі саме найбільше запам'яталося з меню в шкільній їдальні? Віталій, а скажи нам, будь ласка, що тобі потрібно зробити літом? О, дуже добре. А як ти отримаєш атестат? Які емоції в тебе це викличе? Дмитре, яку життєву стежину ти обереш? Дмитре, після того, як ви вийшли із ДПА, що ви робили? Признайся чесно. А ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахнули. О, Лена, а як ти готувалася до ЗНО? Леночка, а яка ти сьогодні? Ведь я такая красивая сегодня.
пішло, добре. Денисе, а скажи нам, будь ласка, чи покажеш ти кому-небудь свій атестат і додаток? Керівник Віктор Іванович, що ви можете сказати своїм випускникам? Цікаво, що він думає про все це?